Мої вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. На Тернопільщині зареєстрували 105 випадків захворюваності на кір. Сьогодні, 18 січня, християни відзначають надвечір'я Богоявлення, час підготовки до свята Хрещення Господнього, або, як його називають, Водохреща. Тернопільський обласний краєзнавчий музей закликає долучатися до міжнародного флешмобу «Селфі в музеї». Кір продовжує поширюватися на Тернопільщині. Станом на сьогодні лікарі зареєстрували 105 випадків цієї захворюваності. Спалах інфекції зафіксували у селі Малі Садки Шумського району. Там кором захворіло 5 дітей. У Теребовлянському психоневрологічному інтернаті уже 22 особи підхопили цю недугу. Загалом кір реєструють у всіх районах області. Про це повідомляють в Тернопільському обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України. У половині населених пунктів Тернопільського району підняли вартість проїзду, стверджує начальник відділу розвитку інфраструктури Тернопільської райдержадміністрації Андрій Кучерак. Ціна зросла приблизно на 2 гривні. Перевізники ж, які ще не підняли тарифи, планують зробити це з 20 січня. Власники маршрутів мотивуються тим, що зросла вартість паливно-мастильних матеріалів. По підняттю тарифів раніше було державне регулювання. Тарифи призначалися відповідно до розпорядження обласної державної адміністрації. На даний час питання державного регулювання знято. Кожен перевізник самостійно здійснює розрахунок, виходячи із того, яка в нього є собівартість наданих послуг. На даний час по району у нас вже в районі 50% до населених пунктів підняли тариф. Основним зараз витрати, які вносять перевізники, це перші витрати на дизельне паливо або інше, це на паливні матеріали, витрати на мастильні матеріали, витрати на шини, витрати на акумуляторні батареї, заробітна плата водіїв, також амортизаційні витрати, загальногосподарські витрати і витрати на обслуговування автобусу. Сьогодні, 18 січня, християни відзначають надвечір'я Богоявлення. Час підготовки до свята Хрещення Господнього, або, як його називають в народі, Водохреща. Головним атрибутом у ці дні є освячена вода. Про властивості йорданської води у матеріалі Наталії Назар. Традиція сьогоднішньої голодної куті або другого святвечора дуже нагадує надвечір'я Різдва. До обіду в храмах освячують воду, яку віряни споживають під час святої вечері. Про моменти родинних святкувань та використання освяченої води розказують тернополяни. 18-го в церкві святять воду. Ми приносимо її додому. До того часу я нічого не їм, чекаю на освячену воду. Приношу додому тоді вечором перед святою вечерею. Ну, якщо ми в селі, то батько йде тою свяченою водою, окроплює весь, все своє господарство. Тоді сідаємо до святої вечері, молимося, ну і п'ємо свячену воду і вечеряємо. А вже завтра на Йордань, то ми ту воду зберігаємо цілий рік. Ну і стараємося її, ну, як може, захворіємо, чи як не. Ну, якщо тільки освячимо, то може місяць, на протязі місяця кожен день. Я зараз живу, ну, в Тернополі, але уродженка я Козівського району. Вдома цю воду всі в сім'ї, члени сім'ї всі п'ють. О, а туди освячується самі беремо хліб, якщо є діти, то хлопчик бере буханку колач, саме краще колач. І з водою, хто там старших є, з батьків освячує будівлю, кімнати. А звідки ви самі родом? З Борівського району. І ви в Тернополі живете? В Тернополі живу, так. Я коли приходжу до церкви, я завжди молюся і беру хліб з бабусі і п'ємо воду. Коли діти хворіють, чи якісь незгоди, то ми стараємося її вживати. Мої батьки з Почаєва, старого, дружини з Теребовлі, багато друзів є з різних сіл, з районів. Традиції перегукуються у вас? Так, трохи переміщені традиції, але святкуємо. Вважається, що вода освячена у надвечір'я Богоявлення не псується. Силу йорданської води описують молитви Богоявлення, які визначають, власне, що має ця вода у собі, яку здатність вона має в нашому житті. Звичайно, перший зміст
води – це є суто духовний зміст, але також зміст освячувати. Освячувати – це означає позбавляти все довкола від гріха. А традиційно, за українським звичаєм, сім'я збирається на вечерю. Пригадую також, що цей день має виключно пісний характер, отже, є приписаний строгий піст до вечора. І в сам день Богоявлення, очевидно, будуть святкові літургії з водосвяттями у парафіях. Окрім цього, є наше загальне водосвяття, в якому беруть участь усі парафії міста Тернополя, і це водосвяття відбудеться на Тернопільському ставі о 12-й годині. Іноді люди приносять воду до храму, щоб там освятити. Крім того, вважається, що у Йорданський день вода, набрана з будь-якого природного джерела, вже має цілющу силу. Освячення води на Йордан, воно є особливим. Чому? Тому що таке освячення в цьому році буває тільки два рази. Сьогодні, напередодні Богоявлення, на Святий Вечір і на саме Богоявлення води. На Богоявлення Господа нашого Ісуса Христа і між сьогоднішнім освяченням і завтрашнім освяченням різниці немає, тому що це чин однаковий, що сьогодні освячення води, що так само освячення води і завтра. Сьогодні воду освячують, люди напередодні Святого Вечора беруть її додому, споживають, окроплюють домівки перед Святою Вечерею, щоб захистити свій дім благодаттю Святого Духа, яка якраз ходить через окроплення цієї води священної. Наталія Назар, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. На Тернопільщині у другий святий вечір є традиція щедрувати. Тернополяни дають щедрувальникам гостинці та гроші. Які пісні співають в цей день у Тернополі, дізнавалася Богдана Сарабун. Тернопільський етнограф Лілія Мусіхіна каже, традиція щедрування має дохристиянські корені. Другий святвечір раніше вважався завершенням зимового циклу, тому в піснях, які виконують у цей день, закладена аграрна магія. Змальовується в щедрівках. Переважно, зазвичай, дуже рідко буває не так, картини весняної природи, картини відродження природи, картини першого початку, звеличення, тобто все, що добре закладається. Чому? Тому що вірили, що Новий рік, взагалі щедрівки мало прив'язані, на відміну від колядок до християнства, де змальовуються картини світового дерева, світового першого початку, дерево, яке розвивається, разом з ним розвивається рай, жінка, яка співає пісню до свого віника, тому що до неї прийдуть гості, і вона просить віник гарно там позамітати, ну і так далі. Ми звикли до того, що ми нашим щедрувальникам, колядникам даємо гроші, але це такий швидше новотвір. Гроші давали, навіть мій батько розповідав, там хрещені, батьки, якісь дуже близькі родичі, сусіди, і ті далі, до кого там діти, скажімо, йшли по селу, то вони давали їм горішки, солодощі. Тернопільські пластуни щедрують щороку. Діти розповідають, разом ходять у домівки тернополян, а вдома співають з батьками. Так, я кожного року ходжу з друзями щедрувати, особливо з моїм роєм в пласті. Найбільше мені подобається саме така традиційна щедрівка «Щедрик». Це моя взагалі улюблена і мелодія, і слова там дуже гарні. Я щедрую вдома, з друзями люблю. Багато років щедрую. Звичайно, я ходжу з друзями, своїм роєм, але найчастіше я ходжу сама або з своїм татом. Я люблю щедрувати, але перед тим, як познайомитись з моїм роєм, я не ходила щедрувати. З ними я почала щедрувати по домівках. Я почала з пластом щедрувати минулого року. Моя улюблена щедрівка – це щедрик. Щедрують учасники вокального квінтету «Квінта Войс». Добрий вечір, господарю, добрий вечір, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, святий вечір, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, святий вечір, ми принесли Богу дари.
Тернополяни кажуть, щедрівників у дім впускають, а за пісню дають не солодощі, а гроші. То є наші звичаї, то є для нас мого покоління святе. Ми то дуже бдемо, ми дуже раді, як приходять до нас люди, як колядують. А зараз будемо чекати щедрівки. Даємо гроші. Так як пенсія мізерна, ну мізерна пенсія, то даю 10 гривень, більше не годно. А як без щедрування? Колись, як малий був, сам ходив. Пускаємо обов'язково, навіть запрошуємо, кличемо і щедрувальників, і колядників, особливо посівальники. Гроші і цього року вже тако трохи вже номінал піднявся. Зазвичай щедрують тернополяни після вечері. Вони співають і віншують, обходячи оселі місцевих жителів. Пластівочка, щебетушка, під оконцем щебетала, господаря побуждала, господаря побуждала. Ой, устань, устань, пан господар, засвітуй свічу ясненькую, побуди черед красненькую, що ясна зоря, то твоя жона, а звіздоньки, то твої дві доньки. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. У соціальних мережах почали з'являтися повідомлення, що діти, які вписані в закордонний паспорт батьків, не зможуть перетнути кордон. Втім, працівники управління Державної міграційної служби в Тернопільській області таку інформацію спростували. На своїй офіційній сторінці у Фейсбуці вони написали, що інформація про зміну в правилах виїзду дітей за кордон з 1 квітня не відповідає дійсності. У повідомленні також йдеться, що з 2015 року міграційна служба не здійснює оформлення проїзних документів дитини і вклейку фотографії дитини у паспорт батьків. Втім, документи, оформлені раніше, є дійсними до завершення терміну їхньої дії. Тернополяни можуть стати новими героями українського серіалу «Леся плюс Рома». Кастинг відбудеться в Українському домі «Перемога» за підтримки Тернопільської кінокомісії 21 січня о 13 годині. Одна із головних умов – досконале володіння українською мовою і вміння імпровізувати. Зйомки серіалу відбуватимуться із квітня до липня цього року. Детальнішу інформацію про кастинг ви можете знайти на сторінці Тернопільської кінокомісії у Фейсбуці. Нагадаю, «Леся плюс Рома» – це перший україномовний комедійний серіал і водночас українська версія міжнародного франко-канадського телепроекту, який реалізовано у понад 30 країнах світу. Всього в ефір вийшло 6 сезонів, останні з яких у 2008 році. Тоді головні ролі зіграли Ірма Вітовська і Дмитро Лалінков. Тернопільський обласний краєзнавчий музей вже вдруге приєднується до міжнародного флешмобу «Селфі в музеї». Він започаткований європейським проєктом «Culture Sams». 18 січня усі охочі тернополяни можуть завітати до будь-якого музею, аби долучитись до флешмобу, популяризувати улюблені експонати. Як це зробити, знає Марія Котенко. Більше 11 тисяч варіантів селфі. Саме стільки експонатів основного фонду знаходиться у експозиції краєзнавчого музею. Вам знадобиться телефон та бажання фотографуватись. Зробили селфі на тлі улюбленого експонату? Далі опублікуємо його у мережі Facebook 18 січня, додавши теги флешмобу та музею, де зроблене фото. Наш краєзнавчий музей бере участь в акції вдруге. Семикласник Мішель прийшов сюди саме за селфі. Зробити його вирішив біля німецького кабінету ручної роботи 17 століття. Мені здається, що це дуже є цікавий експонат, тому що тут є багато різних відділів і потайних схованок. Це німецький кабінет, в якому він дуже зроблений він з дорогих коштовних матеріалів, яких зараз їх просто немає, не виробляють таких. Це є справжній камінь і зроблено з дерева горіх. До акції долучилася Вікторія. Дівчинка прибігла на перерві між уроками задля селфі із дзеркалом 18 століття. У музеї кажуть, це одне із небагатьох в Україні оригінальне люстерко із чарівним ефектом. Мене зацікавило це дзеркало, тому що воно мені розказували багато цікавого про нього. Тому якщо на нього дивишся, то ти залишаєшся красивою та молодою на деякий час, на довший час. І що в ньому 100% відображення.
Сфотографуватися вирішили і ті, хто працює з експонатами чи не щодня. Завідувач сектору новітньої історії Володимир Пукач обрав оригінал експонату однострою спорядження озброєння 1-ї дивізії Галичина Української національної армії 1945 року. Це насправді унікальний експонат, тому що фактично в ньому зібрані всі основні елементи власне вояків, які воювали в дивізії в той час. Тобто повністю зібраний одяг дивізійника, зібрані основні елементи озброєння, от, і показані елементи спорядження, які власне носили на собі вояки цієї дивізії Галичина. Суть в тому, що це для України власне унікальний експонат, тому що дуже рідко який музей український може похвалитися таким хорошим комплектом, тобто переважно по музеях є елементи однострою української дивізії. А завідувач відділу давньої історії музею Олег Гаврилюк обрав оригінал портрету запорізького козака. Це оригінал роботи і фактично в всіх каталогах вона фігурує як запорожець. Хоч на звороті наклеєна етикетка і польською мовою підписано, що 1932 рік оцінено в 500 злотих і називається вона «Старий козак». Я думаю, що Антін Монастирський, який працював у Львові в той час, саме так називав цю роботу. Музей – це місце, де ми можемо повернутися в іншу епоху. Такі місця мають особливий шарм минулого, який притягує, кажуть відвідувачі. Акцію музейного селфі організували для того, аби показати молоді, що відвідування музеїв – це модно і сучасно. Безкоштовно сфотографуватися з експонатами можна до 21 січня. В інші дні така послуга в краєзнавчому музеї обійдеться в 35 гривень. Марія Котенко, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Тернопільські флорболісти знову у призерах. Нещодавно спортсмени привезли бронзу з турніру, який відбувався у Польщі. Детальніше у наступному матеріалі. Тернопільські флорболісти клубу «Вікторія» повернулись з польського міста Грубешів з бронзовими медалями. За головні нагороди боролися польські та українські спортсмени 13-14 січня. На турнірі було 8 дорослих команд, команди вищої ліги, 4 з України і 4 з Польщі, і також 4 команди з України до 14 років і 4 команди з Польщі. Досить цікавий такий турнір, класний формат, тому що в нас в клубі немає дітей, які підпадали би під цю категорію, але в нас молодші, але показали дуже класні результати. Головне, що маленькі діти, які їм по 7 років, грали з 14-річними, і вони отримали дуже цінний досвід, який потім вилиється в дуже хороший результат. Гравці флорбольного клубу «Вікторія» кажуть, найбільше їм запам'ятався матч за третє місце, в якому вдалося перемогти господарів турніру з рахунком 8-4. Це була дуже хороша гра, тому що там були дуже красиві голи, там, де ми розігрували дуже сильно їхню команду, і ми в них перемогли з великим рахунком. Ми були командою, ми не давали їм проходити в нашу оборону. Пару разів ми їх пустили, і вони використали наші помилки і забили гола. Але вони помилялися більше, але більшість моментів ми не забували, але 8 голів ми все ж таки закинули. Як зазначив Михайло Королик, турнір у Польщі – хороша підготовка до другого туру чемпіонату України з флорболу у категорії U12, який відбудеться у Тернополі 20-21 січня. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. На цьому у мене все. Усім бажаю святкового настрою, а головне – мирного і сонячного неба. До зустрічі!